Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Завтра, в останній день літа, жителі мікрорайонів Лезневе, Ружичне та Книжківці зможуть здати небезпечні відходи до екобусу. Протягом літа екобус не зупинявся в цих мікрорайонах міста через низьку активність людей. Що таке екобус? Нагадаємо фрагментом сюжету Тетяни Ворожцової. Андрій Гнап проживає у Хмельницькому на проспекті Миру. Приніс здати батарейки, лампи. Накопились у мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання на виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали небезпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутової хімії. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Які відходи небезпечні, чому і як їх можна позбутися, говоримо із Євгенією Смолієнко, юрисконсультом Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс». Вітаю вас. Вітаю. Перше запитання, пані Євгенію, чому юрисконсульт займається питаннями небезпечних відходів та екобусів в цілому? Дякую за запитання, дуже воно цікаве. Хочу розповісти, що при міській раді нашій Хмельницькій працює робоча група з реалізації концепції «Розумне місто Хмельницьке», «Розумне довкілля Хмельницьке». Я є членом цієї робочої групи. Одного разу виникла така ідея в робочої групи – збирати небезпечні відходи. Тому ми, як виконавці послуг, саме спецкомунтранс збиранню твердих побутових відходів, і стали реалізатором того проєкту, як екобус, завдяки Хмельницькій міській раді, їхньому фінансуванню, їхній підтримці, запрацював наш екобус. І я, як безпосередній учасник робочої групи, приймаю участь в цьому проєкті. Все влялось на ваші плечі. А скажіть, а от екологічна освіта у вас є, немає? Ні, немає, юридично. Це не заважає вам працювати? Ні, не заважає. Класно. Як почули в сюжеті, окрім батарейок, небезпечними відходами є медикаменти, фільтри, миючі засоби та навіть побутова хімія. А що ще? Батарейки, лампи енергозберігаючі, лампи люмінесцентні, тара з побутової хімії, а також рештки тої хімії. Також тара з-під фарб, лаків, клеїв, будь-яких хімічних засобів. Це все ми збираємо на екобусі. Медикаменти прострочені, шприци, ртутні термометри, які вже не пошкоджені. А також багато задають питання населення міста Хмельницького. Збираємо і пошкоджені. Якщо вже у вас розбився термометр, принесіть його краще нам, не викидайте в смітник, ми вже з ним зробимо, утилізуємо вірно. А ось ви говорите про медикаменти. Цікаво виходить, ці медикаменти, вони з одної сторони лікують людей, а з іншої шкодять екології. Як так виходить? Медикаменти, які втратили свій термін придатності, тобто прострочені медикаменти, які залишилися в людей, їх не можна викидати в смітник, бо особливо, якщо це антибіотики, вони містять в своєму складі великий вміст хімічних речовин, які, потрапляючи в землю, в воду, вони дуже забруднюють, тому не можна викидати медикаменти просто в смітник. А ось на які документи чи закони ви орієнтуєтесь в своїй діяльності, коли обираєте, що можна, що ви будете збирати, як це ви будете утилізовувати, де збирати? Основним законом, яким ми керуємось, це є закон про відходи, яким чітко визначено, що ми збираємо небезпечні відходи, які містяться у складі побутових відходів. Тобто ті відходи, які утворюються в домогосподарстві кожної людини. Це ті самі і батарейки, і лампи, і медикаменти. Та сама тара з побутової хімії. І цим законом безпосередньо визначено, що ми маємо відбирати ті відходи на стадії їх сортування. Тобто не може бути такого, що людина прийшла і викинула це в смітник. Вона має це відсортувати і безпосередньо передати виконавцеві послуг, яким являється спецкомунтранс.
Ось ви говорите про такий великий спектр відходів, яких ви збираєте. А що з цих відходів є найнебезпечнішим? Що от в першу чергу потрібно здавати і нести до екобусу? Ну, найнебезпечнішим, звісно, є ті відходи, які містять в собі ртуть компоненти, якщо вони, особливо якщо вони вже пошкоджені, тобто це градусники, термометри, так, і люмінесцентні лампи, якщо вони розбилися, якщо це непровітрюване приміщення, якщо їх накопилася велика кількість десь там в якомусь приміщенні, то вони можуть завдати шкоди здоров'ю людей. А чи є такі небезпечні відходи, які ви не приймаєте, але все ж таки вони становлять загрозу для екології, можливо, навіть для здоров'я людей? Ми не приймаємо відходи від промисловості, ми приймаємо відходи тільки від населення, тобто нафта, дистилянти, гумові шини, такі великі побутові відходи, які хімічні, також можна їх назвати, які теж є небезпечними, якщо неправильно їх утилізувати. Одна батарейка отруює в середньому 16 метрів квадратів землі. Такі результати дослідження спільно із лабораторією Львівської політехніки оприлюднила мережа зі збору батарейок в Україні. Батарейки, здавайтесь, на своїй сторінці у Фейсбук. А яку шкоду для екології приносять інші небезпечні відходи? Ну, так само можна сказати, що ті самі ртутьмісні відходи, лампи, термометри, якщо вони потрапляють в наше навколишнє середовище, вони не шкодять йому безпосередньо тим, що вони містять багато сполук собі хімічних, які і забруднюють екологію, землю, воду, ґрунти. Рештки з-під хімії, які також просто викинуті біля смітника, чи просто навіть потрапляючи в наш на наш полігон, вони також забруднюють довколишнє середовище. Тобто все зло саме в хімії. Так, так. З того, що виробляються ці матеріали. А ці небезпечні відходи, якщо вони не розбилися, як градусники, термометри чи люмінесцентні лампи, вони можуть приносити шкоду, коли вони знаходяться удома? Якщо ці відходи правильно складені, в сухому місці знаходяться, можу сказати за батарейки, якщо вони будуть знаходитися в якомусь вологому приміщенні, вони почнуть розкладатися, так сказати, і вони можуть проникнути і безпосередньо в ґрунти, в воду. Тобто, якщо ці відходи, вони нормально складені, якщо їх невелика кількість, то, в принципі, вони здоров'ю не загрожують. Керівниця юридичного відділу Міжнародного благодійного об'єднання «Екологія, право, людина» Ольга Мелей-Забрамна ще у минулому році заявила, що завод «Аргентум», який на той час був єдиним в Україні, який переробляв батарейки, перестав це робити через те, що в нього відсутні спеціальні технології. І цікаво тоді, куди ви здаєте ці батарейки, які до вас приносять хмельничани? По-перше, хочу сказати за ртутьмісні відходи, які вважаються більш небезпечними. Коли ми дослідили підприємства України, які займаються переробленням, ми знайшли підприємство, дочірнє підприємство «Боднарівка», львівського комунального підприємства «Зелений Львів», яке має безпосереднє обладнання і безпосередньо займається тим, що утилізовує на місці люмінесцентні лампи, енергозберігаючі лампи і термометри. Ми поїхали своїм екобусом до них на екскурсію, подивитися, чи дійсно вони утилізовують і як вони утилізовують. Це установка, яка працює розділена на три етапи. Вона відділяє скло, ці от пробочки металеві і відокремлює ртуть в спеціальну ємність. Ми побачили, нам показали, розказали, що все воно дійсно утилізується, куди що відправляється далі і що з ним робиться. А куди ртуть дівають? Поки що їхня установка, як вони нам пояснили, вона розрахована на роботу 10 років. Угу. І насправді тої ртуті там не дуже багато. І щоб накопичити ту кількість, щоб вже її кудись вивозити, вони ще не накопичили, бо працюють цього 3-4 роки. Тому поки що вона в цій ємності ртуть, яку вони витягують, і знаходиться. І ми самі безпосередньо приймали участь в цій утилізації. Вони нам показали, як, дали спеціальний одяг, захисні окуляри, і ми мали можливість самі вкидувати наші лампи в ту установку і утилізувати. Є в нас сюжет на сторінці Facebook, як утилізуються безпосередньо лампи. Щодо інших відходів. Інші відходи, такі як медикаменти і
тара з-під фар, плаків, клеїв, відпрацьоване електрообладнання. Ми веземо його в місто Київ, товариство з обмеженою відповідальністю екологічні інвестиції. Обрали їх, бо в них документи відповідають вимогам чинного законодавства. Вони мають репутацію, про них багато знають. Вони працюють з батарейками, здавайтеся. Ведуть перемовини з європейськими країнами щодо подальшої утилізації батарейок. Планують уже в кінці 2019 року зробити перший, так би мовити, транш батарейок за кордон. Тому обрали їх з подальшою, щоб далі з ними співпрацювати і можливістю передачі навіть батарейок їм. А у Хмельницькому чи Хмельницькій області є хтось, кому ви теж ділитись своїми відходами? Єдине, що ми можемо віддати в місті Хмельницькому, це тару з побутової хімії, пластикову тару, бо дуже часто приносять на екобус просто ПЕТ-пляшку, тому ми її збираємо окремо, хоча в нас є контейнери на майданчиках, але ми екобусом також збираємо, людям не відмовляємо, збираємо і потім здаємо нашим підприємцям, які займаються тим, що пресують ту ПЕТ-пляшку і потім далі віддають її на утилізацію. Тетяна Дзюблюк, директорка департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної держадміністрації, говорить, що екологічна свідомість жителів Хмельниччини низька. Тому небезпечні відходи вони викидають як звичайне сміття. Дивимось. Зараз в зв'язку із прийняттям закону і забороною з 1 січня перевезення на полігони твердих побутових відходів чи сміттєзвалища несортованого сміття, звісно, що воно не в повному об'ємі виконується. І мною було проведено обстеження всіх районних центрів і їхніх полігонів і сміттєзвалищ. Звісно, що деякі райони йдуть в передових в плані початку первинного сортування. Це 5 міст, які починають, от, наприклад, Получи. Він зробив дуже гарні площадки, де є багатоповерхова забудова, і поставили для роздільного збирання ці контейнери. Але, на жаль, екологічна свідомість громадян наших ще низька, і треба в цьому плані дуже працювати на рівні школи, тому що все одно скидають все в один контейнер. Але в зв'язку з тим, що в Україні немає технології поки що переробки саме батарейок, електричного електронного обладнання, тому наше завдання зараз його зберігати в нормальних умовах. Якщо в нас є відходи небезпечні і ми не маємо куди їх дівати, значить ми повинні забезпечувати нормальні умови їх зберігання до того часу, коли держава не вирішить це питання. Так само, як і місто Хмельницьке, так і в районах, от такі відходи утримуються просто в безпечних місцях, сухих, де немає доступу сторонніх осіб і чекають вирішення питання на державному рівні. Пані Євгенія, з чим пов'язана така низька екологічна свідомість громадян? Як гадаєте? Хочу трошки не згодитися з коментарем. Хочу сказати з власного досвіду, так як я безпосередньо працюю з екобусом, знаю, як він працює, де стоїть, скільки приходить людей, скільки здано відходів. Хочу сказати, що свідомість громадян не така вже й низька. Не хочу сказати, що вона надто висока, все сортують, все правильно, все чітко, але вона не на тому низькому рівні, яка була раніше. Люди підходять, люди цікавляться, люди здають. Якщо раніше приносили велику кількість відходів, то зараз, якщо підходять, це в більшості кинули 2 батарейки, 3 батарейки, принесли 1 лампочку, але вони вже її принесли, вони її не викинули в смітники, вони вже знають, що стоїть екобус. На рівні садочків, шкіл також ми це впроваджуємо, приїжджаємо в садочки, приїжджаємо до шкіл, пояснюємо. Діти набагато швидше вчаться, чим дорослі, вони з цікавістю ставляться до екобусу, ми їм дозволяємо заходити всередину екобусу, приїжджали в садочок, дозволяли діткам відкривати всі ящики, подивитися, що там є. Так, там вони навіть самі кидали, виховательки хотіли це робити за них, але вони хотіли кидати самі. Діти більше підходять до екобусу, чим дорослі. Якщо підходять з мамами, з татами, то частіше викидають діти, а не дорослі. Тобто їм цікаво, і я думаю, що свідомість хмельничан з приводу збирання, сортування небезпечних відходів, так як ми вже працюємо рік, вона є високою. Ну, дещо я підкоригую, що Тетяна Дзюблюк, вона говорила в цілому про Хмельницьку область, тому, можливо, за межами міста все
так, як говорить Оксана Дзюблюк. А ви не плануєте, наприклад, дітей брати і возити до екскурсії, на екскурсію до Львову, на ту фабрику, де ви самі термометри розбирали? Дочірнє підприємство «Бонарівка» у Львові, вони, наскільки я знаю, вони організовують екскурсії для львівських школярів на підприємство, показують їм, як відбувається утилізація. Ми поки що не планували вести туди школярів, але ми зробили відео, показали, там все видно. А що буде з екологією Хмельниччини, якщо далі не будемо розвиватися в екології і не будемо сортувати сміття? Ну, я думаю, постраждає не тільки екологія Хмельниччини, постраждає екологія всієї нашої планети, тому що сортувати все-таки потрібно, особливо хімію. Вона не розкладається. Не розкладається, вона забруднює навколишнє середовище, моря, ріки, ґрунти. І виходить, ми споживаємо ту саму хімію вже потім, шкодячи своєму здоров'ю. У нас є дзвінок у студії. Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо вас. Доброго здоров'я вам. Добрий вечір. Я хочу розказати так. Оце, що ви говорите, все правильно, але на мусорозвалище не допускають. От я, наприклад, назбираю на автомобільний прицепчик маленький мусору, туди мене не пустять. А якщо б я захотів той контейнер, який стоїть там через дорогу, то там прибігає один-два чоловіки, вони охранники. Я кажу, я нічого не краду, я привіз мусор, щоб ніхто, і я в тому числі, я ніколи не завезу. Посадки на поля, в ліса, щоб не везли. А там біжить він, значить, я охранник. Що він охороняє? Я не краду. Зрозуміло. Дякую. Не знаю, чи це ваша компетенція. Можу відповісти на дане питання. Хочу сказати, що полігон побутових відходів є стратегічним об'єктом, який, до якого не можна просто прийти людині, зайти туди на територію без дозволу спеціального, тому що того охоронця, який там бігає, як говорить телеглядач, його потім накажуть за це. Це режимний об'єкт, і туди не можна по стороннім людям. Повернемось до нашого екобуса. Скільки небезпечних відходів вам вдалося зібрати протягом цього року і взагалі протягом, можливо, діяльності екобуса? Можливо, можна порівняти? Можу сказати, що кількість відходів трішки зросла порівняно з півроку 2018 року і півроку 2019 року. Якщо дивитися за 2019 рік, то ми зібрали вже 1,5 тонни батарейок. Лампи люмінесцентні в нас є лідерами, їх ми зібрали 11 тисяч, ламп енергозберігаючих близько 3 тисяч, термометрів зібрали 1 тисячу, медикаментів 200 кілограмів і тарис під фар, плаків, клеїв теж близько 200 кілограмів. Також є 196 фільтрів з-під води і близько 200 кілограмів тарис побутової хімії. А яка небезпека чекає на екологію від фільтрів з-під води? Фільтри з-під води, ми їх поставили в перелік, бо вони не переробляються, вони не містять в собі ресурсу цінних якихось компонентів, з яких можна щось переробити, і вони просто не розкладаються. Саме небезпека саме в цьому, вони не вкладаються в землі. Так. Ось навесні з графіку зупинок екобусу були викреслені три локації районів нашого міста, а саме Лезневе, Ружичне та Книжківці, де ви завтра будете. Ось, було написано, що це таке рішення було прийнято через низьку активність жителів. Вони взагалі нічого не приносили, чи як? Ці мікрорайони, жителі цих мікрорайонів, вони приходили, але ми зрозуміли, що це більше всього причина, мабуть, в тому, що це приватний сектор. Якщо багатоповерхова забудова навкруги, то більше людей нас бачить, більше людей, зупинки транспорту, вони нас бачать, вони нас чують, вони приходять, їм швидше і є змога повернутися.
Тобто, якщо вони побачили екобус, о, я вас побачив, я забув, що ви тут стоїте, але я зараз прийду, ви до котрої години. А якщо це приватний сектор, людина, до прикладу, приїхала з роботи, чи повернулась звідкись, побачила екобус, але ще додому йти далекувато, то вже вони не повертаються. Люди були спочатку, але по тій кількості відходів, яку ми збирали в цих мікрорайонах, ми просто зрозуміли, що якщо ми зробимо додаткові локації в центральних частинах міста, то ми принесемо більше користі, зібравши там більше відходів. Але в нас екобус працює п'ятницю, суботу, неділю, з першої по четверту. В нас в деякі місяці є таке, що випадає п'ята п'ятниця, п'ята субота, і ми ці мікрорайони не залишаємо. От як завтра, да, наприклад, в нас це випадає п'ята субота, тому ми запрошуємо безпосередньо жителів мікрорайонів Книжківці, Лезневе, Ружичне до нас з небезпечними відходами, проводимо літо разом з цими мікрорайонами, працюємо з ними. Тобто, якщо в них щось зберігається, якщо вони хочуть щось дати, то чекаємо на екобусі їх завтра. А ви можете зараз анонсувати, на яких саме вулицях чи зупинках буде стояти екобус? Так, звичайно. Мікрорайон Ружична з 10 по 12 годину біля магазину «Пан Диван». З 12.30 до 14.00 в Лезнево біля магазину «Економ». І з 14.30 до 16.00 в мікрорайоні Книжківці біля клубу. А як чекаємо. А як ви взагалі інформуєте людей про те, що приїдете? Ось так? Чи є ще якісь? В нас є сторінка в Фейсбуці спецкомунтрансу, де кожного місяцю ми публікуємо наші графіки. Графіки потім поширюються по всім сторінкам Хмельницька, групах, управління ЖКГ, Хмельницька міська рада. Вони розходяться по всім телеканалам, телегазетам. Вони допомагають нам в анонсуванні наших локацій. Крім того, в нас розроблені листівки, які ми спочатку своєї роботи роздавали на локаціях мешканців міста, де вказані не дати, а, до прикладу, перша п'ятниця чи перша субота, друга неділя. І там видно, в якому мікрорайоні ми знаходимося. Люди і зараз приходять і питають, коли ви знаходите, бо деякі ще не знають, говорять, що перший раз нас бачать, їй такі. То ми даємо такі листівки, де чітко видно, коли, в яку п'ятницю чи суботу ми знаходимося, в якому мікрорайоні. Деякі вже навіть вивчили, вони не дивляться не соціальні мережі, не читають графіки, в них є ця листівка, вони знають, а, друга п'ятниця, все, вони в нас. А чи не плануєте ви збільшити кількість зупинок, можливо, придбати ще один екобус? Поки що це не планується. Зупинками ми задоволені поки що. Активність населення в цих локаціях на однаковому рівні, не можна сказати, що десь найбільше, десь зовсім мало. Тому поки що працюємо в тому режимі, в якому працюємо. А найчастіше, що вам хмельничани приносять? Люмінесцентні лампи. Угу. Біда. А хто працює в цьому екобусі? Це працівники спецкомунтранспу чи транспорту? Чи волонтери? Так, це працівники спецкомунтранспу. Ага. І хотів запитати, ми чули, що заводів у нас дуже багато, і побутові ці відходи, вони зберігаються. Якщо ви зберігаєте відходи, то де? В якому об'ємі вони зараз там зберігаються? Відходи, які не містять ртуті, ми зберігаємо в себе на складі в спецкомунтранці. Вони в сухому складі, закрите приміщення, немає доступу інших людей. Відходи, які містять ртуть, люмінесцентні лампи, ртутні термометри, ми уклали угоду з службою надзвичайних ситуацій міста Хмельницького, і ми їх відвозимо туди. Туди це... Трохи накопичуємо і перевозимо туди, в них є ліцензований склад. А цей інший склад, де ви зберігаєте, він, де знаходиться? Він за Олишином. Угу. Чи перед Олишином. А який об'єм там зараз? Невідомо? Ой, не можу сказати. А хто взагалі, хто виділяє на це кошти? Хто і скільки коштів виділяє? Фінансується програма екобусу з міського бюджету. І і наостанок я хотів вас запитати, що потрібно знати хмельничанам, які планують прийти до екобусу зі своїми небезпечними відходами? Що ще потрібно проговорити? Перше, що потрібно знати хмельничанам, більшість про це вже знає, це те, що якщо ви вже приносите на екобус відходи, ми дуже всіх просимо, щоб вони були відсортовані. Не так, що батарейки, лампочки, термометри, все в одному пакеті, ви нам принесли, все. Ми приймаємо і такі пакети. Ми далі сортуємо їх так, як треба, все це робимо. Але краще, якщо ви все рівно нам приносять і пакети в пакетах, і є такі відходи. Але краще, якщо ви принесете це буде окремо
лампочки, окремо будуть батарейки, окремо будуть термометри. Це не тому, що нам не хочеться робити там подвійну роботу, це тому, що лампочки з батарейками можуть побитися, термометр так само може побитися. Особливо, якщо ви даєте ці пакетики дітям, вони їх несуть не дуже обережно. Тому прохання, щоб це все було окремо. Ми не просимо вже окремо все фасувати, але щоб воно трішки було якось відсортовано. Це дякую. Єдине прохання. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про небезпечні відходи, які вони бувають у кожній домівці, чому вони являються небезпечними, так як їх правильно сортувати і викидати в екобус нашого міста. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у темі дня уже цієї осені.